Нинішній рік став рекордним за кількістю екскурсантів. На більше як 3000 екскурсій унікальні криворізькі об'єкти відвідало понад 55 тисяч туристів. І це майже у половину більше, ніж торік. Кривий Ріг знайшов свій визначальний напрямок в національній індустрії обслуговування іноземних та внутрішніх екскурсантів, бо впевнено узяв курс на індустріальний туризм. Ми хоч і відносно нещодавно з'явилися на туристичній мапі України, проте люди, які займаються цією справою, потрібно їх підтримувати і якраз збирати їх разом і показувати досягнення, дякувати їм всіляко за їх працю. Приймаємо в середньому десь одну-дві групи на місяць, ну тільки це вже організовані групи. Це не так, що просто позвонили по телефону, ми хочемо там і там, і там побудувати. Ні, це туроператор, який цілеспрямовано бачить в нашому краї родзинку. Дивувати іноземців, гостей з інших міст, а часто і криворізців є чим, стверджують самі працівники туристичної галузі нашого міста. Працювати дуже цікаво, тому що цікаві процеси, відкрите полум'я, пар, хмароутворення Кривого Рогу відбувається також на космічному виробництві. І не індустрія єдиною. Шанувальники музеїв традиційних і оригінальних у місті теж мають чим зацікавити. Ми приобщаємо дітей і взрослих к науці. Говоримо про те, що наука – це не скучний предмет в школі, а це весела, познавательна, прикольна штука. Закони фізики, які бачили тільки на доске, може бути діти або взрослі, коли в школі вчились. У нас вони можуть к ним прямо прикоснутися, все спробувати, зрозуміти, як вони працюють. Що більше принад для зацікавлених наукою, мистецтвом, виробництвом, то більше бажаючих побачити це на власні очі. З таким бажанням місто все частіше відвідують іноземці. А все тому, що справа просування ідеї туристичного Кривого Рогу працює наповну і в Україні, і за кордоном. Багато нас показують і рекламують і в Німеччині, і в Франції, і в Англії, і в той же Польщі. І в багатьох європейських країнах я вважаю, що нові фірми, підприємства і інші, ми повинні розвивати, і кожному, хто має до цього хист, допомагати. Кращим представникам туристичної сфери Юрій Вілкул вручив міські відзнаки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.